Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Клади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. Сказав Господь юдеям, які до Нього прийшли: «Отець мій діє понині, і я дію». Зате юдеї ще більше намагалися Його вбити, та не тільки за те, що суботу порушував, а й за те, що називав Бога своїм Отцем, видаючи себе рівним Богові. Ісус відповів їм, кажучи: «Істинно, істинно, кажу вам, не може Син від себе діяти нічого, як тільки те, що бачить, як Отець діє. Бо що Отець діє, те саме також і Син діє. Отець бо любить Сина і все йому показує, що сам діє. І більше від цих діл йому покаже, щоб ви дивувалися. Бо як Отець воскрешає померлих і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє. Отець бо не судить нікого, але дав Синові увесь суд, щоб усі почитали Сина, як почитають Отця. Хто не почитає Сина, той не почитає Отця, який послав Його. Істинно, істинно, кажу вам, хто слухає Моє Слово і вірує в того, хто послав Мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя». В сьогоднішньому Євангелії ми бачимо зустріч Ісуса разом із юдеями. У Євангелії від Йоанна юдеї завжди є ті, хто себе вважають правовірними, ті, котрі себе вважають праведними, і ті, котрі є завжди, тобто, протилежно налаштовані до Христа, вороже налаштовані на Його Слово, і намагаються неначе до Його слів, чинків, до Його промов бути дуже уважними для того, щоб їх осудити, а не прийняти. Ми вже говорили про замість досвіду зустрічі з Ісусом, представляють досвід, власне, їхніх роздумів, їхнього знання, їхніх вмінь. І тому зустріч з Ісусом для них ніколи насправді не відбувається. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо три дуже важливі думки. Ісус представляє себе як Сина, який об'являє Отця. Тобто живе завдяки Отцеві, живе у світлі Отця, і тому неначе є екзегетою, інтерпретатором дії Бога у житті світу. Друга думка, з якою сьогодні нас ставить Євангеліє, це є абсолютне панування Бога над світом. Тому Він є той, хто судить світ, той, хто оцінює, той, хто каже, що є добре, а що є зле. І третя думка, з якою сьогодні Євангеліє нас залишає, цю саму владу, яку має Отець судити світ, залишає також Синові, дає Синові. І Син також має владу судити. І цей суд, яким судить Син світ, це є суд або на життя, або на смерть. Тобто показує, хто приймає Ісуса, хто йде Його шляхом, той уже живе життям вічним, в тому Він уже воскрес і продовжує жити. Господи Ісусе, дай нам Твоє життя. Прийди до нас, так як до Твоїх учнів, і ще раз вдихни в наші ніздря Твоє дихання, Твого Святого Духа і Твій мир. Дай, щоб ми, вдивляючись Твій приклад, вдивляючись, вслуховуючись Твої слова, споглядали і славили Отця нашого, що є в небі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.